7 липня у Мукачівському палаці культури та мистецтва відбулася виставка картин «Світлом виткана доля» та презентація книги Галини Гренко «Без права на щастя». Захід став подарунком для авторки від найріднішої людини – доньки Ізабелли. Книга є автобіографічною. Тут пані Галина розповіла трагічну історію своєї родини. Мені просто хотілося зробити приємне мамі, перше. Друге, я би хотіла, щоб люди побачили те, що вона зробила. Бо її робота за все життя є варта того, щоб люди бачили. Мама завжди не хотіла бути сама нав'язуватися. Мама завжди вважала, що до митця мають йти, а не митець має йти. Це є помилка, бо в наш час має бути зовсім наоборот. Книга є трьохтомником, але через брак коштів наразі вдалося видати лише один том. Пані Ізабелла каже, коли з'явиться фінансування, світ обов'язково побачить продовження історії. Вона писала його все життя, назбирала матеріали, і якось от так вийшло. Чому вона то зробила? Ну, ми, закарпатські люди, ми є сімейні дуже люди, ми пропагуємо сімейні цінності, ми відносимося до сім'ї по-другому. Може тому. Окрім книги, відвідувачі змогли насолодитися картинами пані Галини. Виставка отримала назву «Світлом виткана доля». Автобіографічний роман також прикрашає ілюстрацією авторки. Підтримати митця прийшли друзі, колеги, шанувальники та родина. Є моєю наставницею, за що я, відповідно, дуже-дуже їй вдячна. І, відповідно, коли вона мені запропонувала почитати рукопис першої частини, я погодилася. Я читала цей рукопис із захватом. Тобто, знаєте, інколи бувають такі книги, котрі можна почитати, відкласти, потім продовжити і так далі. І ця книга мені не давала передишки, так би мовити. Вона вимагала до себе уваги, сюжет розгортався так, що хотілося читати далі, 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 до кінця. Зараз сьогодні у нас зустріч з письменницею, і дуже я цікаво буду, з задоволенням хочу ознайомитися. І тут всі люди, яких я дуже люблю, вони зійшлися сюди, щоб познайомитися з цим новим якимось творчим. У нас такий прямо вибух творчості. Читала цю книжку всю. Так, як видавець, тому що Галя радилася зі мною, яку концепцію вибрати і як. Так що я книжку читала, і якщо мені дозволить сьогодні публіка, одну сторінку з цієї книжки я собі роздрукувала в електронному вигляді. На жаль, за станом здоров'я винуватиця свята не змогла бути присутня. Але написала послання для тих, хто сьогодні прийшов розділити радість виходу у світ її історичного роману. І дай нам, Боже, усім здоров'я, щастя, і все в нас буде добре. Отже, цікаво вам провести час непересічних вражень. Родзинкою зустрічі стали читання поезії Галини Гренко у виконанні акторки Мукачівського драматичного театру. Опісля закінчення дійства всі охочі мали змогу погортати книжку «Без права на щастя».